Історія з музеєм-садибою Дмитра Яворницького продовжується. Міський голова Дніпра Борис Філатов приїхав перевірити хід реконструкції, що триває біля будинку. За його словами, позиція міської ради залишається незмінною. Ремонтні роботи не мають жодного стосунку до пошкоджень фундаменту будівлі. Тим часом керівництво музею чекає на висновок експертизи. Наша знімальна група на місці побачила труби з виходом на газон. Їх прикріпили до водостоків садиби. Припускаємо, що так намагаються попередити замокання ґрунтової основи. Нагадаю, минулими вихідними в рамках капітального ремонту площі Шевченка біля садиби Яворницького зняли тротуарне покриття. 19 травня працівники музею викликали комісію, аби повідомити, що в процесі робіт пошкодили ганок будівлі. Садиба Яворницького – пам'ятка національного значення. Це найвищий ступінь збереження. Будь-які ремонтні роботи мають бути узгоджені не лише на місцевому рівні, а й через Міністерство культури України. Є навіть фотографія 2016 року, де подобного роду ситуація була, тому ця проблема нам відома, і вона виникла уж ніяк не в зв'язку з реконструкцією, з якою ми зараз знаходимося. На перший погляд, тут порушена частина ганку під час робот з демонтажа. Декілька якісь фрагменти фундаменту були, так скажемо, розібрані. З'явилися деякі нові тріщини, вони поки що такі не критичні. Подивимося, якщо ці тріщини наскрізні і ширину їх розкриття, подивимося, куди вони далі йдуть. І будемо тоді приймати рішення.